Вечір добрий. Ми вже у прямому ефірі. Мене звати Максим Драбок, і це програма «Сьогодні про головне». Ми говоримо про те, що за лаштунками подій, за лаштунками середи 25 червня. Отже, мирний план президента під загрозою зриву. Хто і навіщо роздмухує сценарій війни? Про це ми будемо говорити з нашими гостями. Отже, Євген Мураєв, народний депутат, позафракційний. Олексій Кошель, експерт школи політичної аналітики при Києво-Могилянській академії. Олег Осуховський, народний депутат, фракція «Свобода». Та Сергій Таран, директор Міжнародного інституту демократії. Але спершу традиційно про головні події від нашого сайту tvi.ua. Рада Федерації скасувала дозвіл на введення військ в Україну. Новим прокурором Києва призначений Сергій Юлдашев. Президент Порошенко видав указ про призначення Віталія Кличка головою КМДА. За три дні бойовики 44 рази порушували режим припинення вогню. Радник Путіна Сергій Глазьєв назвав угоду про асоціацію України з ЄС економічним самогубством. Про ці та інші новини дивіться на нашому сайті tvi.ua, а ми йдемо далі. Крім того, шановні глядачі, я нагадую, що ви маєте можливість взяти участь в інтерактивному голосуванні. Запитання звучить так. Чи припинять мирний план достроково? Номер телефону ви зараз побачите на своєму екрані. Це 067-215-6666. Тариф СМС згідно з тарифікацією вашого мобільного оператора. Якщо ви вважаєте, що так, надсилайте цифру 1, якщо ні, цифру 2. Голосуйте, нам цікава ваша точка зору. А ми повертаємося до нашої головної теми. Прошу спочатку відео на екран. Отже, ми знаємо, що вже 5 днів минуло від того, як начебто діє перемир'я. І деякі попередні результати. Будь ласка, покажіть відео, як це відбувається, так зване перемир'я. Зараз ми бачимо, що відбувся підрив залізниці у Запорізькій області. Крім того, сталося ще 7 випадків пошкодження залізничних шляхів у Донецькій області. І все це свідчить про теракти. До того ж, вчора був збитий український гелікоптер Мі-8 поблизу Слов'янська. 9 людей загинули. Постійні обстріли блокпостів українців в зоні АТО. Загалом, лише за перші 3 дні було порушено понад 40 разів перемир'я з боку терористів. В крайній мірі на сьогоднішній день перемир'я не соблюдається. Не соблюдається зі сторони сепаратистів. Наші військовослужащі, наші підрозділення спеціально, які тут знаходяться, до останнього не відкривають вогонь. Отже, бойовики не дотримуються перемир'я. Чи варто продовжувати цей мирний план, Євгене? Во-первых, не считаю, что это мирный план. Я считаю, что это исключительно ультиматум. Если президент хотел найти компромисс, наверное, перед введением этого ультиматума нужно было обсудить со всеми сторонами конфликта именно те точки раздора, которые к нему привели. Нужно было выяснить эти причины. Була зустріч, була з представниками Сходу у Києві, була зустріч. Смотрите, дается период времени на решение проблем, да, 7 дней. А решение вот этих точек, которые породили конфликт, отодвигается на неопределенное время. Обещать на самом деле, что послужило причиной конфликта? Завтра внесение изменений до Конституции. Во-первых, Конституция не принимается в рамках одной сессии. Она принимается, сначала вносится проект, он голосуется. Но инициатива президента показывает свою последовательность. Дело в том, что я не помню от этого правительства последовательных шагов и выполнения тех обещаний, которые были. Все те обещания, которые брало на себя правительство, и 100 шагов за 100 дней, они абсолютно не были реализованы и не оправдали тех надежд, которые возлагали, в том числе и представители Западной Украины, и тем более Юго-Востока. Поэтому, еще раз, надо было определить все причины, нужно было договориться о прекращении огня, о дорожной карте решения этих проблем, и только потом можно было выдвигать какие-то требования. Тот закон об амнистии, который, вот говорят, да, зарегистрирован в парламенте, я вносил свой проект, он, сразу могу сказать, проект, который предоставило правительство, проблемы не решит, поскольку там есть, на мой взгляд, невыполнимые требования, и в том числе даже условия мирного плана, да, одно о том, что будут отпущены те, кто не был
замечен в тяжких преступлениях, скажите, каким образом это будут фильтровать? Все прекрасно понимают, что всех собак повесят на тех, кто остался, будет охота на ведьм, будут те же самые политические преследования. Поэтому нет никакой мотивации прекращать огонь со стороны тех, кто стоит с оружием. Тобто ви підтримуєте те, що вогонь продовжується? Тобто немає нет, я категорически вот... против войны. Я считаю, что это антитеррористическая или карательная операция. Должны быть немедленно прекращены. Должны быть даны четкие сигналы обществу, безусловно, с двух сторон. Олеже, вы как представник, так, ваши аргументы. Представники двух противоборчих. Если можно, все-таки закончить тогда мысль, да? То есть должен быть остановлен огонь, должны быть прописаны конкретные шаги, сроки, и только после этого, я считаю, что мир наступит. Тот мирный план, в кавычках, да, который представлен, я считаю, этих проблем не решает. Более того, выглядит как ультиматум и не удовлетворяет ни одну из сторон. Олеже, ваша позиция. Перш за все, звичайно, що ми за мир, але не ціною життя наших українських солдат. Ми розуміємо, що президент показав для Європи, для світу, ну, що ми дійсно хочемо запровадити мирний стан, але бачите, він був приречений, і це підтвердив президент Грузії Михаїл Саакашвілі. Така сама ситуація була в Грузії, коли три рази було перемир'я, але воно було порушено з боку Росії, так як воно зараз порушено з боку терористів і сепаратистів на східних теренах держави. Їм зробили коридор, а вони тим коридором загнали важку техніку, загнали ще більше терористів, озброїли їх і почали нападати на українські пости. Звичайно, що зараз ми не можемо не наступати на сепаратистів і терористів, тому що ті дні перемир'я їм дало час переформатуватися, озброїтися. Ви знаєте, що в Слов'янську круглодобово працює завод, який бетоном їм поставляє терористам на блокпости, вони укріпляються, вони стають сильнішими. І однозначно, тобто Україна втратила час? Чи так, Україна втратила час, і ми втратили декілька десятків наших солдат. І це, звичайно, є неприпустимо. Звичайно, що зараз є вказівка не відкривати вогонь, не атакувати, а тільки захищатися. Але в даний час ми цього робити не можемо. Ми маємо наступати і винищувати далі тих терористів, які є на східних теренах. Сергію, чого чекає президент? Власне, ці 5 днів показали, що перемир'я з боку, принаймні, сепаратистів не виконується. Очевидно, цей план Порошенко придумав не сам. Йому його підказав Захід. Тому що саме в ці дні відбувається саміт ЄС. І для Заходу потрібен потужний аргумент того, що нова влада готова до мирних дій. Звичайно, є ще громадяни в Україні, які очікують подібних слів, як сказав Порошенко, що за мир, що ми виступаємо за мирний план. Але було би дуже наївно думати, що цей мирний план може призвести сам по собі до миру. Це абсолютно наївність. Якщо ми говоримо про те, що може призвести до миру, то треба розуміти, які причини того, що сталося. А причини полягають в тому, що в Кремлі вирішили зробити з України сіру зону, яку не можна випускати на Захід, і тому тут потрібна постійна дестабілізація. Тому вони спочатку зайшли в Крим, зараз вони заходять в Донецьк, Донбас і підуть далі, якщо їх не зупинити. Це є причина. І зупинити можуть дві речі. Можуть зупинити тиск міжнародної спільноти, яка накладе санкції на Росію ще більше, ніж є зараз, і вони від цього страждають. І як побачимо по реакції Путіна, він цього реально остерігається. Недаремно він починає скасовувати там рішення Ради Федерації. Тобто це сигнал, правильно? Це сигнал. Це сигнал. Це для нас сигнал того, що Путін остерігається санкцій Заходу. А друга річ, яка може зупинити війну на Сході, це переформатування, удосконалення українських збройних сил і силових структур. Якщо це буде зроблено, ці дві речі здатні зупинити війну. Якщо цього не буде зроблено, ніяких мирний план їх не зупинить. І пам'ятаємо, древні казали, якщо ти хочеш миру, треба готуватись до війни. Тому сильні збройні сили, партнери на Заході – це ті дві речі, які здатні зупинити Путіна. Олексію, то, власне, чи варто зараз призупиняти цей мирний план, чи все ж таки чекати і далі, ще 2 дні, до 27-го числа? Ну, перш за все, якщо говорити про результативність, я хотів би сказати, що за останні 4 місяці це єдиний план, який був запропонований владою, політиками, політичними силами, інших планів просто єдиний механізм, який план на Мінську.
Це єдиний реальний механізм, на мою думку, який може принести результат станом на сьогодні. Я не хочу ідеалізувати мирний план президента. Я не хочу говорити там про багато його плюсів, але насправді давайте подивимося просто на події сьогоднішнього дня. Міністр закордонних справ України зустрічається із Кері. Не просто із чиновниками другорядними, зустрічається із Кері, із колишнім бойовим офіцером, який фактично головний військовий експерт Сполучених Штатів, приймає головні рішення щодо війни у Сполучених Штатах. Це є великий плюс. Давайте подивимося далі, що відбувається. Фактично, ми вже почали бачити світло в кінці тунелю. Ми витягнули Російську Федерацію на переговори. Вдало йдуть, невдало, але є позитив, є сам факт переговорів. І для мене було досить показова сьогоднішня заява керівника оборонного комітету Госдуми Російської Федерації, який виступив за те, щоб ввести в Східну Україну так звані роз'єднувальні війська. Тобто російські миротворці, так звані ООНівські миротворці і миротворці ОБСЄ. Це не вихід ситуації. Це, на моє переконання, нав'язування замороження конфлікту, сценарію і заморожування конфлікту. І ми пам'ятаємо, чим закінчилась присутність російських миротворців в Абхазії. Так. Той самий Саакашвілі, про якого згадували, що він сказав. Це не миротворці, це представники Збройних сил Російської Федерації, які намагаються втримати уламки Радянської імперії. Тому нам на ці кроки не можна йти. Але сам факт переговорів – це величезний плюс. І ми можемо... Переговори з ким? Ми от обговорили всі студії кілька днів тому, що з ким ми сідаємо за стіл переговорів? З представниками ЛНР, ДНР? Тобто ми робимо їх суб'єктами переговорчого процесу? Не можна робити терористів, сепаратистів суб'єктами процесу. Дипломати вчора всі студії сказали, що це були не переговори, це були певні консультації. Тобто самих переговорів ще не було. Це видно, до чого ті консультації привели. До нападів на наші блокпости близько 50 нападів були на українських військовослужбовців. Це ганебно. Якби ці переговори були справді перемовинами, то все, що там досягнуто, воно би виконувалося. А раз воно не виконується, то це значить, або там неправильні переговорники сидять, або це взагалі не переговори. Тому те, що відбулося вчора, це демонстрація, що ну от нібито є люди, які теоретично можуть почати про це розмови, і які позавчора. Позавчора, і які представляють з одного боку і терористів, з іншого боку і Росію, і так дещо навіть не українську владу, а людей, які асоціюються з українською владою. Це є початок консультації. Жодного рішення, яке було вчора досягнуто, не виконується. Це, до речі, може означати ще те, що терористів зараз ніхто не може контролювати. Це теж може означати. Абсолютно. Тому це, і ніхто не контролює. Це друге пояснення, чому ті, ну, чи то домовленості, чи то недомовленості, що там було вчора, так і не виконується навіть на кому рівні. Євген, ви погоджуєтеся? Ви тут представник єдиної, іншої точки зору, скажімо так. У мене друга точка зору. Будь ласка. Во-первых, я хотів би вам відповісти. Слово «ціна міра» не повинна существовать. Поки буде таке вираження, в стране будет война. Априори во главе угла должна стоять человеческая жизнь. Правильно. И не важно, с какой стороны гибнут украинцы. Со стороны Донбасса или со стороны национальной гвардии. Але на стороне Донбасса это не украинцы, а чеченцы и террористы, которые закинуты диверсанты Россией. Я бы хотел сказать, да. Вот... Есть там мирное население, которое гинет от тех самых террористов. Мы с вами перед тем, как началась передача, обсуждали пропаганду, которая идет по российским каналам, а я вам говорил об эквивалентной пропаганде, которая идет на украинцев. СМИ. Так вот, если там есть представители ГРУ, если там есть чеченцы, пожалуйста, поймайте и предъявите миру. Говорить ГРУ, голосуйте об этом. Уважаемые мои, я не знаю, кто официально его знает, пожалуйста, поймайте и предъявите хоть одного солдата ФСБ или представителя российской армии. После этого мы будем говорить. Касательно того, остановится или нет. Я считаю, что невозможно навести порядок в данной территории без поддержки населения. И договариваться надо не с отдельными группировками, потому что непонятно, кто их уполномочил и кто должен быть субъектом переговоров. Должна быть у правительства и у президента в первую очередь поддержка коренных жителей. Тогда они сами выгонят любое бандформирование. А представники влади, я согласен с экспертом. Нужно в первую очередь решать проблему, которая завела страну в тупик и породила этот конфликт. Нужно устранить эти причины. И только тогда можно зачищать бандформирование террористов со стороны. А как с Путиным избираетесь домовлятись? Причина – это интерес Путина. А как вы собираетесь с Обамой договариваться? Вы говорите о том, что Россия, там, Абхазия и так далее. Скажите мне, а в какой стране прекратился конфликт, в который вмешивались Соединенные Штаты Америки? Мы наблюдаем везде, где Россия, было их влияние. Молдова,
Грузія, Чечня. Я прошу прощення, там на сьогодні не ведуться воєнні дії. Але конфлікт заморожений, тобто ми хочемо отримати той самий варіант і в Україні. Ви знаєте, з таким підходом, з вашою логікою, треба було під час Другої світової війни домовлятися з Гітлером. От він сюди заходить, треба було почути, що він хоче. Гітлер би нам сказав, він хоче частину української території, щоб була німецька державна мова, щоб всі казали, що Велика Німеччина, України тут немає, чи Радянського Союзу немає. Который узурпировал Путин российскими войсками на украинской территории. Вы очень быстро забываете, что породило конфликт. И вначале в противостоянии участвовали обычные мирные жители, которые населяли территорию Донбасса, Луганска, Харькова. Ну где-то это... Але ті мирні жителі, які, про які ви кажете, були давно підготовлені Росією і профінансовані. І зараз, більше того, ті біженці, які виїжджають на Харківську область і так далі, то значна частина тих біженців – це є, власне, підготовлені люди, щоб збурювати ситуацію і на Харківщині, ні, і на інших областях. Мені дуже подобаються ваші слова. В цей період часу я не був, але були мої побратими, які конкретно бачили, коли сепаратисти, терористи вбивають, розстрілюють, і, зокрема, мирне населення. І беруть, зокрема, я хочу за одну секунду, зокрема, щоб вийти з території обстрілу, терористи і сепаратисти беруть з мирних жителів по 1500 доларів за дорослого і по 500 доларів за дитину, щоб вони могли вийти. Вони заробляють гроші, тому що там не воюють українці, там воюють чеченці, серби. Добре, Олеже, ми вже цю думку озвучимо. Так, Олеже, ви коли... Дякую. Євгене, ви коли були в останній Донбасі? Я постійно знаходжусь в телефонній зв'язі, мої помічники возили гуманітарну допомогу неділю назад тим ребятам, які з нашого округу служать. Ви по телефону, я правильно розумію, вони були, коли ви останні були фізично? Смотрите, я фізично там був останній раз місяць назад. Могу сказать вам следующее, касательно, я просто вот не хочу, чтобы неправда лилась, чтобы вы понимали, деньги получают обоюдно, и представители АТО, и представители этих группировок. Причем они передают списки от одних вторых. По черзе, пожалуйста, по черзе. Олеже, по черзе, так. Так вот, касательно вмешательства Путина, вы же не будете отрицать, что Соединенные Штаты Америки поддерживают антитеррористическую операцию финансово? Об этом регулярно попадает информация в интернет, 100 миллионов дали, 57 миллионов дали. В тому числі і денежні средства, в тому числі експерти, тому що ми з вами голосували, що 7 мільярдів виділено було українській армії. На сьогодні, наскільки я бачив, да, інформацію, вже Брейк. Давайте послухаємо речник інформаційного центру РНБО Володимир Чеповий, будь ласка. Президент України Петро Порошенко ввечері 24 червня під час зустрічі з керівниками силових структур віддав наказ без жодних коливань відкривати вогонь у відповідь. Глава держави не виключає, що режим припинення вогню може бути скасований достроково. Зважаючи на постійне його порушення контрольованими ззовні бойовиками, терористами і диверсантами. Отже, Олексій, давайте з'ясуємо все ж таки, які ризики дострокового припинення дії перемир'я? Ну, я не бачу загалом жодних ризиків, тому що реально ми бачимо план президента, це фактично план зовнішній, спрямований більше на Захід, на Сполучені Штати, на Російську тобто Федерацію. Образ миротворців він вже створив на Заході, вже можна припиняти. Фактично, таким чином ми обезброїли всю пропагандистську машину Російської Федерації. Тепер Росія в інформаційному плані змушена захищатися. Плюс ми отримали, ви говорили про те, що сепаратисти мають час переозброїтись, ми також отримали тиждень часу для нашої армії, для наших спецслужб, для наших правоохоронців. Але ми втратили багато солдат українських. Оце є величезна проблема. Під час війни ми втрачали точно так само, такими ж самими темпами. Тобто
Насправді план зіграв іще одну надзвичайно важливу роль. Ми фактично унеможливили пряме військове вторгнення. Тому що, давайте погодимося, російські миротворці в лапках могли перейти кордон в будь-який момент і рухатись не тільки на Донецьк і Луганськ, а також і на... Добре, але тоді що означає оця новина? Росія перекидає винищувачі МіГ-29 до українського кордону, за свідченням РНБО. Що це тоді означає, Сергію? Це гра мускулами так само перед м'язами, перед самітом, який це має бути в п'ятницю? Це безперечно. Це тиск. Це тиск. Я навіть не виключаю, що навколо Путіна є група людей, які підштовхують до того, щоб надавати повітряну допомогу терористам. І це не треба виключати, це треба розуміти. Не випадково, що нова їхня база, Сніжна, знаходиться одразу біля кордону, яка, очевидно, очікуватиме вогневої підтримки з повітря. Це може бути. І тому, ще раз повторюю, що єдине, чим ми можемо зупинити війну, це власна армія, власні інвестиції в власні збройні сили, період реформа. Обозначив, це... який, можливо, це зробити, і фінансовий ресурс, за счет якого це можна зробити. Оце вже була б у нас змістовна дискусія. От що мені не подобається? От що мені не подобається? Ні, набагато швидше. От що мені не подобається в дискусії, будь-яка критика, це те, що немає конкретних пропозицій. От мене є пропозиції, наприклад. Наприклад, українська армія повинна поступово реформуватися за швейцарським зразком, яка полягає в тому, що кожний здоровий, несудимий чоловік раз на рік має проходити трьохтижневий військовий вишкіл. В результаті Швейцарія здатна за 2 доби мобілізувати 1 700 000 готових до бою громадян. В таку країну з 8-мільйонним населенням, щоб там було 1 700 000 партизан, ніхто не зайде. От українським збройним силам потрібна реформа. Швейцарська модель це так, має... Так, але це час. Це не це завтра, не... це не післязавтра. Так, починати, але треба вирішувати проблему Сходу зараз. Я, наприклад, неодноразово чув від своїх людей, яким я довіряю, які мають зв'язки ті чи інші з Росією, що насправді Путін би... міг би зайти сюди. Він навіть не так боїться української армії. Він боїться оцих от самодіяльних збройних груп, які створять йому партизанську війну, які не будуть підконтрольні жодним корупційним генералам, з якими, очевидно, дай зв'язки його Путіна. І оце є реальний страх. Цей страх ми маємо посилювати тим, що вже сьогодні, і оце от те, що можна дорікнути нинішній владі, треба реформувати збройні сили, зокрема, за швейцарською моделлю. Я, власне, підтримую. Звичайно, це є і в програмі захисту українців, в програмі «Свободи». Щодо формування армії за сценарієм швейцарським. І зараз однозначно, що нам треба звернути увагу, що наші прикордонники, наші міліція, Національна гвардія, яка зараз воює на східних теренах нашої держави, вона не може використовувати важкої техніки, важкого озброєння, що може тільки використовувати військові. Звичайно, що ми за те, щоб був введений воєнний стан, бо ви знаєте, що терористи вже давно ввели воєнний стан і роблять, що хочуть. Мобілізують наших українців. Якщо не хочеш ти до сепаратистів чи терористів, вони, звичайно, там карають, знущаються, розстрілюють. А чим, по суті, АТО відрізняється від твоєї нового положення? Скажіть, армія точно так же участвує військові, в воєнний стан, воєнний стан передбачає комендантську годину. Воєнний стан передбачає, що комендатура може розпоряджатися майном і конкретно можуть робити ті дії, які зараз не можуть робити. І конкретно можна буде тоді бачити конкретно, бо ви знаєте, що терористи на сьогоднішній день прикриваються жінками, дітьми, вони в день ведення воєнного стану це вирішують? Громадяни, а вночі виходять. Ведення воєнного стану це вирішить? Звичайно, що вирішить. Яким чином? Звичайно, що вирішить, тому що, я кажу, комендантська година, переходимо в стан, що комендатура може розпоряджатися майном, може заходити в місто і конкретно дивитися, хто є терорист, знищувати, заарештовувати і ліквідовувати ту ситуацію, яка зараз є на східних теренах. Ви так розумієте проти воєнного стану? Поясніть свою позицію. Ну, я вообще считаю, что люди, которые довели до войны в стране, не имеют права давать советы дальше. И в том числе, в первую очередь. В першу очередь. Радикалы, почекай, давайте по черзі, будь ласка. Стали причиной. В першу чергу такі радикали і бандити, злодії, як Янукович, в партії, якої ви зараз знаходитесь, вони розікрали державу, знищили економіку, знищили армію і довели до того, що ми зараз втратили Крим і маємо зараз конфлікт. Давайте, Євген, закінчу, потім ми підемо до лісу. Можна, я все-таки закінчу, так?
Надо наконец-то признаться, что идет гражданская война. Яка то, гражданська війна з чеченцями? Давайте закінчити, нехай колегу вашу. З двох сторон, да, одной стороне помогают Европа и Соединенные Штаты Америки, другой стороне, возможно, помогает Россия или представители украинские, которые сейчас находятся на территории России. Ви ще не маєте однозначної думки, що є допомога з боку Росії. Ну, якщо б були доказательства, які були б нормально представлені, не то. Я намагаюся бути не на цьому боці, а на іншому, але є політиком їхати в Росію, і буде все класно. Давайте без образу. Я український політик. Ні, я бачу, ви проросійський політик. В першу чергу, не прикриваю свої неудачі в політиці от цими воєнними діями, на яких відповідають людей. В нас все є нормально, у вас не нормально. І та кров наших солдат і українців, яка є пролита, зокрема, на Майдані, це на вашій совісті. На партії регіонів, на Януковичу і на його поплічників. Це стара пластинка. Це не стара пластинка, тому що та пластинка довела зараз до війни в Україні. Ви вже півгода управляєте країною. В Україні довели ви. Євген Олеже, все, змінюємо тему. Сьогоднішня новина. Є в Україні на східних теренах. Все, будь ласка. Новина сьогоднішня, Олеся, ЛНР та ДНР оголосили. Ви відповіли на нього. У вас є ще аргументи, будь ласка, давайте закінчіть думку. По-прежньому ще раз говорю. В першу чергу для того, щоб закінчити противостояние, нужно устранить причини. Нужно получить поддержку повну від населення. І тільки тоді цей конфлікт можна буде закінчити. Як ви завіряєте процедуру утримання підтримки від населення? Вже були зустрічі з активом області Луганської та Донецької, з представниками влади, бізнесу, там будь-кого. Як має бути? Вибори не можна провести місцеві там. Як тоді? Єдинственна форма проявлення прямої демократії – це референдум. Тобто, в першу чергу, потрібно те, що було обозвано незаконним і так далі, провести в законному полі. І тоді отримати нормальний результат, як провести референдум. Чого хочуть люди? По поводу Крыма, Крым это вообще отдельная тема, и вы получили страну и с Крымом, и с Донбассом, и с нормальным курсом валюты, бачите, и ценой на газ. Я кажу, что вы пророссийский политик. Я вы... не пророссийский, ну, а вы кажете, что вы украинский политик, и кажете, вы получили. Максим, давайте мы закончим. Я имею в виду вашу политическую силу, которая вошла в правительственное большинство и получила посадку в правительство. Все, закончилось цей брейк, мы потом поговорим в кулуарах после эфира. Давайте все ж таки з'ясуємо. Сьогодні утворилися ЛНР та ДНР, вони заявили, що створюють Союз народних республік. Власне, Олеся, що це означає? Ну, це не дивно, якщо ми бачимо, що фактично офіційними представниками Російської Федерації на переговорах виступив пан Борода, якщо не помиляюсь прізвище, який є професійним політтехнологом, власне, єдиний більш-менш адекватний із лідерів терористів, хто може виступати перед ЗМІ, говорити і так далі. Тобто, іде звичайний сценарій, і на превеликий жаль, партія регіонів грає в ньому не останню скрипку, я думаю, що другу після Володимира Путіна, іде звичайний сценарій замороженого конфлікту. Тобто, ми побачимо нову союзну державу, ми побачимо, якщо не будемо діяти оперативно, найближчі місяці другу грошову одиницю, подвійне громадянство, сплату податків, хоча я думаю, що вони вже сплачуються, принаймні, крупним бізнесом, партії регіонів фінансується повністю все. Тобто ми бачимо створення українського Придністров'я або української Абхазії. І в цьому плані надзвичайно важливо, щоб українська влада діяла дуже і дуже оперативно, в тому числі і парламент. Тому що зараз переважно політики і політичні сили використовують тему війни, тему припинення війни виключно у політичних цілях. Тобто думають про дивіденди, про майбутні парламентські перевибори. І державний механізм працює дуже і дуже повільно. Тобто ми бачимо, що через бездіяльність парламенту, в тому числі, ми за 4 місяці не зробили серйозних кроків для реформування армії. Я погоджуюсь з Сергієм, по швейцарському зразку нам потрібен час. Але за 4 місяці можна було зробити надзвичайно багато. Останній приклад, як працює державна машина. 9 днів тому, 16 червня, РНБО приймає рішення про укріплення кордону. Проходить 9 днів, сьогодні уряд лише... Це рішення приймає на засіданні уряду. А Держприкордонслужба бере місяць часу для того, щоб розробити план. Шановні, місяць часу в умовах війни – це просто злочин. Кілька днів тому я спілкувався з своїми друзями, які більше року служили в Іраку, розміновували територію в Іраку. Професійні мінери, які говорять, що за 10 днів можна замінувати кілька сотень кілометрів кордону. Тобто ми не маємо права чекати тиждень, два чи місяць на розробку.
не контролюється більша частина границі. Є частина кордону, яка контролюється. Якщо ми будемо не укріплювати сьогодні, то ми завтра перестанемо контролювати. А ви правильно кажете, за цей час перемир'я вже декілька постів захопили, власне, терористи і сепаратисти. І тими постами женуть сюди техніку важку, терористів снабжають озброєнням. І ну, це просто, це просто неможливо. І це просто... Вони всі читають, що 400 кілометрів границі ніхто не контролює. Але 1600 контролюється на сьогодні. А 400 – ні. Ви розумієте, 3 квадратних метрів, верні, 3 метрів хватить, щоб пройшла люба техніка. Повинні... Ви, армія не контролює 400 кілометрів. Ми повинні говорити про укріплення тих 1600, які знаходяться під нашим контролем. А 400 що з ними робити? Тому що... А 400 звужувати це кольцо, антитерористична операція, щоб відсунути терористів від кордонів Росії і від українських кордонів. І більше того, коли ми говоримо сьогодні за військовий стан, насправді от на тих 40% Донецької і Луганської області він фактично нічого не вирішить. Можливо, на кілька відсотків покращить нашу роботу. Але там, є інші контрольовано регіони. Нашими силами. Є Північ Луганщини, є Захід Донеччини, є Маріуполь. І мені здається, саме в цих регіонах зараз доцільно запроваджувати надзвичайний стан. І знову ж таки, про що сьогодні згадували, мобілізовувати всі зусилля. Я дивлюсь, наприклад, Естонії, яка не відчуває наскільки серйозної загрози. Тобто вона входить до Північно-Атлантичного альянсу, загрози серйозної немає. Зараз там проводять переоблік всіх мисливців, всіх чоловіків, котрі мають мисливську зброю. В Україні це 800 тисяч людей, майже мільйон українців. Треба мобілізувати цих звичайно. Людей? Чи? Колишні професійні військові, колишні відставні офіцери. Тобто ми можемо створити іще одну армію із офіцерів. А ви уявили, що люди підтримують от цю війну? Люди зараз ви йдуть... подивитесь на результати останніх виборів. Де ваш кандидат зайняв скільки відсотків? Та давайте не обсуждати нашого кандидата. І давайте не прибігати. Нам треба вирішити проблему, як знайти мирну ситуацію регулювання. Троє проти одного. Давайте якось балансувати думками. Все ж таки, не затравлюйте представника партії регіонів. А я єдине просто троє. Дайте мені тоді ліміт такого ж часу. Будь ласка, ваша позиція, будь ласка. Еще раз, давайте смотреть, давайте разберемся, почему вмешивается Россия. Россия перед тем, как произошел этот переворот, да, предлагала нам цену на газ на $200 ниже, чем предлагает сейчас. Она предлагала нам кредит в размере 15 миллиардов. Она подписала договора с Юго-Востоком на 50 миллиардов, что давало нам дохода порядка 15. Она давала нам рай. Естественно, это была угроза для Евросоюза. Естественно, это была угроза для добычи шевроны. Для Украины. Для шевроны. Нехай закінчиться. Вона забрала нас в Крим. Вона прислала нам терористів-сепаратистів, які сьогодні вбивають наших військовослужбовців. Ми наступного разу не прийде до нас. Як ви кажете, чи приймають, чи не приймають, то вже більше 50% підтримують, щоб Україна вступила в НАТО. Більше 50% українців. Давайте поважати один одного. Я розумію, думки різняться. Давайте поважати один одного. Висловлювати. По черзі, будь ласка. Конфлікт почався з інтервенції радикалів з Майдану на територію Юго-Востока. З інсталяції, деінсталяції пам'ятників, захватів наших адміністративних зданий, адміністрацій, з поджогів, з збиєнь людей, які були проти. Після того, як став народ, да, після того, як дійсно було применено оружие, естественно, образовался гражданский конфликт, да, который сейчас надо устранять. Надо разобраться, але почему сюда... Ці люди представляють народ, ЛНР, ДНР, вони представляють народ Донеччини, там є люди, Луганщини, які исключительно защищають свої дома. Там є дійсно найомники, которым хтось оплатить зарплату. Збиття вчора гелікоптера – це захист свого будинку? Ну, такі факти, які вже нет, є. Это военные це действия. И их, вы поймите, чтобы подписать какое-то перемирие, да, нужно, чтобы все субъекты переговоров сели за стол. Але ж намайте собі, там купа бойовиків, да, які розрішені групповані. Украинской армии, да, есть куча других каких-то батальонов, которыми руководят олигархи, не совсем далекие политики, да, представленные в парламенте, которые думают тем местом, которое применяют не по назначению. Тобто Росія створює дзеркальну ситуацію. Батальйони з одного боку, бойовики, групи бойовиків з іншого. Третій закон Ньютона всі вчили в школі. Сила дійства рождає силу противодействия. Якщо приходиш з мечом, мечом і отримуєш. А які знаходять средства, хто з ким веде переговори, це слідство. Давайте устранять причини, давайте искати ці причини. Давайте їх виносити на обсуждение і искати спосіб, як їх устранити. От тільки це положить кінець воєнним діям. А усилять границю, тратить деньги на міни, да? Вооружать, реформувати армію. Во-первых, це годы, а за ці годы погибнуть ще не один десяток життів. От наша зараз армія розрушила за ці
2 місяці більше домів, ніж построїла за всі роки незалежності. Скажіть, де ми візьмемо істочники потім для встановлення нормальної життєдіяльності на Донбасі? Як ми повернемо тих, хто погиб? Будь ласка, скажіть, як будемо смотрети в глаза матеріалам? Я думаю, що ви вже висловилися достатньо. Давайте дамо слово іншим учасникам. Я думаю, що знайдемо ці гроші. Треба повертати ті гроші, що забрав Янукович. Думаю, що зарплати платити не можемо. Защищенку. А ви говорите, ми знайдемо. 80 мільярдів. Ті кошти, які розкрадалися за останні роки. Я раз відвечу, більше не буду. Ви перерваєте, тепер ви перериваєте усіх. Вкрав Янукович і партія. Перестаньте врати людям. Бюджет України 30 мільярдів, включає зарплати, пенсії. Це за 4 роки. Це за 4 роки. Я вам більше скажу, що за 2 роки в Рівненській Максим. Області було неефективно використано. Ми домовилися, говоримо по черзі. В Рівненській області були ваші представителі, ваші партії. Власне, власне, ваші були. Якраз за режиму Януковича. Давайте, Батьківщина і Партія регіонів, вони зроблять, ви потім, ви з'ясуєте потім особливі стосунки. Во-первых, Янукович був 3 роки. Якщо ви не будете перебувати, я вам скажу, звідки гроші. Можна 2 секунди, пожалуйста. Ви ставите запитання, потім надаєте відповідь. Я хочу просто, щоб отримати підтвердження. Ви поставили запитання, звідки гроші? Дайте як можна було вкрати 80, якщо 80 мільярдів – це соціалка із цих 100? Дуже просто. Об'ясніть. Річ у тім, що у нас є така річ, як називається тіньовий сектор економіки. Так от він в Україні був найвищий в Європі. На жаль, він досі залишається таким. Так оці всі ті кошти, які Янукович збирав як податок з усієї країни, і вони не проходили по бюджету. І оті всі золоті батони і межигір'я, вони будувалися не на бюджетні гроші, а на крадені, на той кеш, який там зберігався. І ці гроші, на бюджет ніяк не повинно було повлияти по вашій логіці. Ну як це не було? Ну вони б інакше пішли, ці гроші бюджетні. Пішли на розбудову проти армії, на розбудову будинків. І одну партійця. Тому... До кінця і знайдіть ці мільярди. Тому, тому я вам назву два джерела коштів. Ну, 120 мільйонів. Я вам називаю два джерела коштів. Перше, це повертати кошти ті, які вкрадені попередньою владою, сім'єю, партії регіонів вашою. А друге джерело. А друге, я вам, це вже докір нинішньої влади, почати серйозну боротьбу з корупцією. Тому що зараз, на жаль, серйозної корупції ще не починалося. У нас українська економіка, як була олігархічна, так і залишається. Насправді, у нас дуже багато країн. Всіх легалізували, не перебувайте. Ну, дивіться, у нас насправді багато країн. Боялися, що вас перебувають. Давайте терміново приймати закон про національне антикорупційне бюро. Ми домовилися про правила бесіди за цим столом. Будь ласка, почуємося. Закон про люстрацію. Так, Сергій, закінчу думку. Закінчу думку, будь ласка. Якщо ви подивитесь, скільки в Україні олігархів, які у нас дорогі автосалони, пройде подивитись по Києву, ви побачите, що у нас не бідна країна. Гроші є, просто проблема в тому, що вони в тіні. І якщо нинішня влада почне робити всі засоби, щоб вивести економіку з тіні, щоб створювати нормальні економіки для вільної конкуренції, для дерегуляції економіки, сюди прийдуть інвестори, грошей буде ще більше. Тому треба повернути те, що вкрали, і треба робити такі реформи, щоб кошти працювали на бюджет. І оце вам ті два джерела, за якими побудуємо набагато більше будинків і зробимо дієву армію таку, що сюди ніхто не захоче зайти. Ви тільки що із Януковича зробили Робін Гуда. Получається, він у воров забирав гроші, да? Не з реального сектора. Ні, він і у воров, і не тільки у воров. Давайте вспомнимо, скільки грошей обвиняли Ірак, обвиняли Хусейна, да? Його мільярди. Скажіть, їх вернули Іраку? Уже нет Хусейна много-много лет. Причому тут Хусейн? Почему їх не возвращають назад? Ніхто нам нічого не вернет. Эти деньги, как были где-то на счетах, мифические деньги, так, скорее всего, там и останутся. Сколько бы вы уголовных дел не возбудили, да, против там бывшего правительства или отдельных представителей правительства, скажите, пожалуйста, найдите эти 80 миллиардов, покажите, на каких счетах. Все доллары идут через федеральную резервную систему. Мы пришли в экономику, у нас інша тема. Повертаємось до головної нашої теми. Власне, мирний план президента. Є зараз план А, має бути ще, можливо, план Б. Давайте послухаємо, от ви згадували керівників батальйонів. Думка Семена Семенченка, це командир добровольчого батальйону «Донбас», який говорить про можливий план Б та С. Будь ласка. Огня для того, чтобы дать время террористам сдать оружие, плавно перерастает переговоры с террористами. С обоих сторон на переговорах творцы и активные участники старой Украины, коррумпированного, неэффективного государства, защищающего интересы маленькой кучки воров и негодяев. С недоумением и брезгливостью смотрел на эти переговоры с флагом ДНР на заднем плане.
Мой прогноз. ДНР будут пытаться поднимать до статуса воюющей стороны, и все это под завывание «Услышьте Донбасс». Режим прекращения огня, скорее всего, продлят. Нужно переходить к плану «Б», иначе все это сборище будет похоронено планом «С», автором которого будет украинский народ. Это мое мнение как гражданина Украины. А как военнослужащий, я надеюсь, что Верховный Главнокомандующий отдаст приказ армии навести порядок и вымести с Донбасса всю эту нечисть. Слава Украине! Отже, Олексію, тобто план С, навіть не план Б, може бути наступний? Ну, байдуже, як ми його будемо називати, нам реально... Це коли вже народ, вже не влада, ні сепаратиста, вже народ якось інше свій дій. Мені здається, треба реально просто оцінювати ті ризики, які є. І ці ризики дуже чітко сказав Путін, він називав слово «держава Малоросія», чітко означив кількість областей України, які можуть туди входити. І зараз нам пробують нав'язати тезу про громадянську війну, і на превеликий жаль, партія регіонів цю тезу просто підтримує. Що має лежати в основі цього плану? На мою думку, це має бути план, масштабний план оборони України. Максимальне нарощування військової присутності, в тому числі за рахунок представників правоохоронних органів, їх сьогодні 300 тисяч, за рахунок СБУ, їх сьогодні понад 40 тисяч людей, тобто офіцери, солдати, які вміють тримати зброю, вміють стріляти. Нарощування військової присутності у сусідніх регіонах і зоною антитерористичної операції. Друге, негайне прийняття кадрових рішень, насамперед Міністерство оборони і, що головне, Генеральний штаб України. Генштаб до сьогодні, останні 15 років, формується за принципом наявності київської прописки. Нам потрібно залучити всіх бойових офіцерів, котрі мають досвід Косово, С'єра-Леоне, Ірак і так далі, всі гарячі точки. Посилити нашу армію. Я переконаний, що професійне керівництво дозволить вирішити питання бронежилетів не за 4 місяці, до сьогодні не вирішено, а за 2-3 тижні це можна зробити в ручному режимі. Ми маємо достатньо ресурсів. Більше мільярда виділила Верховна Рада на фінансування Збройних сил. 7 мільярдів. 50 тисяч бронежилетів, яких зараз не вистачає. Це лише 20 мільйонів доларів. Це смішні цифри. Впродовж кількох тижнів ми можемо наповнити армію зброєю і так далі. І головне, на мою думку, це завантажувати українську оборонну промисловість з тим, щоб через півроку, 7-8 місяців у нас реально є можливості, у нас є хороші підприємства, у нас є розробки, є хороші інженери, ми повинні забезпечити армію високотехнічною зброєю. Тобто ми повинні готуватися, і завжди будь-яка держава під час будь-якої війни має готуватись до найгіршого сценарію. Я сподіваюся, що він не станеться, але ми повинні реально зробити Збройні Сили дієвими. Не за рахунок новобранців, не за рахунок тих, хто залишив маленьких дітей двомісячних, і його зараз мобілізують до армії. Цього не повинно бути. Нам потрібно переглянути ці принципи. Повинні воювати професійні військові, повинні воювати правоохоронні органи. Навіть якщо 1% міліціонерів поїде в зону АТО, це вже 3 тисячі. Це майже як всі добровольчі батальйони. Дякую, Сергій. Тобто план Б невідворотній вже, я так розумію. План Б – це невідворотній, безперечно. Але я думаю, що Порошенку треба було зробити цей жест доброї волі, продемонструвати. Тобто це декларація. Мирний план був декларація. Без армії ніяка армія, ніяка країна, яка не має сильної армії, ніколи миру не має. Це треба бути усвідомлювати. Був у нас давно шанс, ми його не використали, це вступити в НАТО. На жаль, ми його цього не використали, не скористалися цим шансом, тому доводиться укріплювати свою армію. Ну і ще про що ми не говорили, а це дуже важливо, хоча це не напряму пов'язано з армією, це треба почати цій владі демонструвати тим, що вона якісно інша, треба проводити реформи. Треба зробити так, щоб мешканці, наприклад, на Донбасі бачили, що лише недалеко, лише в Дніпропетровській області бізнес вести легко, там міліція поважає громадян, там зовсім інша країна будується. Оце треба робити. Від коли громадяни побачать, що ця влада здатна на реформи, здатна справді на те, щоб зробити тут європейське суспільство. Це не менш важливо, ніж армія. Так само і Крим, коли побачить, що без реформи, це і повернення Криму. От ви мене просто зняли з язика. І це нам поверне Крим. Тому що, якщо через пару років тут відбудуться реформи, громадяни зможуть їздити без паспорта в Європу, тут буде зовсім інші умови, то в Криму почнуть замислюватись. А для чого це їм треба? Вони, може, десь знову дістануть свої українські паспорти, і там почнеться зворотній процес. Тому реформи – це теж важливо. Хочу навести маленький приклад. Грузія, Південна Осетія. Вони пережили війну, вони стріляли в один одного, на відміну від Криму. Дорога до осетинського кордону – це надзвичайно якісний асфальт. В той час, як в Цхінвалі, люди їздили переважно на радянських УАЗіках через ями. І тому, якби не російська провокація, Грузія б отримала шанс примир'я
і можливе створення Федерації з Південною Осетією вже в найближчі роки. Дякую. Тепер давайте послухаємо думку президента Росії Володимира Путіна щодо припинення вогню. Будь ласка. Того, что до сих пор сделано, недостаточно для того, чтобы добиться действительно выхода из кризиса. Потому что сказать только, что мы останавливаем боевые действия на 7 дней, а кто за 7 дней не разоружится, будет уничтожен, это не путь к миру. Но это все-таки важный шаг в нужном направлении. Мы надеемся, что а, будет продлено перемирие, и б, что оно будет использовано для субстантивных переговоров. Мы всегда будем защищать и этнических русских на Украине, и ту часть украинского населения, украинского народа, которая чувствует свою неразрывную, не только этническую, но и культурную, языковую связь с Россией, чувствует себя частью широкого русского мира. И мы, конечно, не только внимательно будем следить, но и соответствующим образом реагировать. Надеюсь, что вооруженные силы для этого не потребуются. Живгена, навіщо Путіну продовжити режим припинення вогню? Ну, потому что, как любой нормальный человек, он стремится к миру, в первую очередь. Война – это потери. Потери для всех сторон, для всех участников конфликта. Я считаю, мы еще не припиняют дії, він не контролює їх. А он их и не контролирует. Вы постоянно говорите, что это агрессия России. Наверное, если бы он боялся санкций, действительно. Действительно, если бы он управлял этим процессом, и это были его проводники, проводники его политики в Украине, он бы мог остановить это, да, сесть за стол переговоров. Но я вас уверяю, что эту ситуацию не контролирует никто. Я в первую очередь думаю, что нашему правительству, нашему президенту надо прекратить проводить политику, в которой заинтересованы Штаты и Европа. Нужно начинать внедрять политику проукраинского экономического прагматизма. Нужно отбрасывать геополитические амбиции соседних держав и думать исключительно о собственной стране. Нужно думать, искать партнеров, нужно садиться за стол переговоров, нужно отматывать всю эту картину назад. Я почему возлагал большие надежды на выборы президента? Да, я считал, что в принципе человек, который будет выбран, да, не из тех политических сил, которые были раньше представлены на политической арене, будет иметь большую степень свободы и договороспособность. Он сможет сесть и наконец-то разрулить эту ситуацию, отодвинуть всех за пределы этого барьера. Нас должно сейчас интересовать не то, как реформировать армию. Вы посмотрите, пожалуйста, ближе. У нас на носу отопительный сезон. У нас нет газа. У нас нет твелов. Если сейчас Донбасс как-то реформируется и отваливается, и у нас не будет угля, и 28 наших ТЭС останется без топлива, мы останемся без тепла и света. И восстановить эту инфраструктуру будет невозможно никогда. А потом вы будете кричать про самостоятельность, про то, что мы заплатим любую цену, слезем с этой иглы, только жить мы будем в палатках и на полях. Евгений, Олеже, ваша точка зору. Навіщо Путіну продовжити режим припинення вогню? Ну, звичайно, що це пусті слова Путіна, тому що, як ви бачите, що вогонь не припиняється. Терористи, як нападали на українських військовослужбовців, так і далі нападають. І ми конкретно можемо бачити, що робиться зараз в Донецькій і Луганській області, коли терористи, сепаратисти не здаються, не виходять тими коридорами, а наоборот укріпляють свої блокпости і, звичайно, що хочуть захищатися і будуть далі нападати на українців. Але я хочу сказати, що перед тим, що ми говорили, потрібно, щоб змінити систему влади, провести люстрацію в Україну. Оце, про що ви говорили, щоб посилити економіку, щоб зробити ту армію сильну українську, яка би сьогодні могла захищати Україну. Потрібно провести люстрацію. І, зокрема, потрібно заборонити комуністичну партію і партію регіонів, які сьогодні прислуговують терористам Росії і сепаратистам. І зараз є закон в парламенті, щодо внесення змін до боротьби з тероризмом, щоб так само за злочини відповідали посібники терористів, зокрема, які їх підтримують фінансово, які їм дають всяку допомогу і які також висловлюються проти України. Дякую. І підтримують тих сепаратистів, так само, як я більше переконаний, що напевно, що Путін не сильно витрачає гроші, щоб фінансувати терористів. А це витрачає Арбузов, Янукович,
Захарченко, Курченко, от ті всі посібники партії регіонів, які ограбили українську державу. І ще більше того, наші правоохоронні органи мають займатися тим, щоб дійсно винищити корупцію, щоб та ті корупційні схеми, які працювали за старої влади, щоб вони зараз не працювали далі на тих, давайте подивимося так. Результати нашого інтерактивного голосування. Будь ласка, покажіть результати. Запитання звучало так: чи припинять мирний план достроково? Давайте побачимо думку наших глядачів. Отже, так вважають. Так, це стара плашка. Так, одну секундочку. Отже, чи припинять мирний план достроково? Побачимо думку наших глядачів. А в ответ тишина. Он вчера не вернулся из боя. От мені підказують, там є технічний збій. Отже, 28 вважають так і 72 вважають, що ні. Тобто, що не припинять мирний план достроково. Відповідно, все має бути за планом А. От, будь ласка, ми бачимо результати. Так вважають 28, 72 ні. Тобто, фактично, люди вірять, що якийсь буде результат. Ваша думка, Олексій? Ну, кожному громадянину хочеться бачити, що є мирний план, через тиждень все буде тихо, спокійно і так далі. Але, на превеликий жаль, от я погоджуюся з думкою, що сьогодні багато в чому ситуацію не контролює ніхто. Навіть Володимир Путін, який розгойдував оцей човен, Східна Україна і Крим, впродовж останніх років 10 не менше. Тобто фінансування проросійських організацій, фінансування політичних сил і так далі. Тобто сьогодні питання в тому, що багато лідерів-терористів – це люди, які піднялися із соціального дна, які фактично там кілька місяців тому були ніким. Зараз вони заробляють величезні кошти, зараз вони керують процесами, зараз вони відчувають себе лідерами. І я впевнений, що ні Путін, ні Медведчук, ні партія регіонів на цих людей впливу не мають. І тому ми повинні говорити лише про одне, що переговори з ними, вони просто безрезультативні. Це втрата часу. Переговорний процес потрібен, з Російською Федерацією потрібен. Ми повинні шукати спільні точки дотику, ми повинні мати якісь певні гарантії хоча б на нетривалий час. Але є речі, на які вже на сьогодні ніхто не впливає. І тому будь ласка, тезово, почнемо з Сергія. Тезово, підсумок нашої бесіди. Отже, чи припинять достроково мирний план? Коротко тезу вашу. Поки один аргумент. Коли підпишуть угоду про асоціацію, тоді зникне у Порошенка це обмеження Заходу, що треба демонструвати мир. І далі може бути силові варіанти, до силового сценарію, але є ще шанс, щоб ці перемови не можуть затягнутися, хоча б для того, щоб у Путіна була можливість, як він вважає, далі розхитувати ситуацію через перемови. Дякую. Євгене, будь ласка, короткий аргумент. Я уже говорил, я не считаю это мирным планом, я считаю это ультиматумом, согласен полностью, это нужно для того, чтобы как-то более презентабельно выглядеть на мировой арене, но в том числе и подписание 27 числа ассоциация с ЕС, возможное подписание, раскачает ситуацию, сделает невозможным возвращение Донбасса назад, тем более. Дякую. Потому что это один из камней преткновения, из-за чего был конфликт. Внешнеполитический вектор. Я вважаю, что наоборот, мы должны подписывать ассоциацию и однозначно начинать дальше винищувати тих терористів, сепаратистів, які зараз в Донецькій, Луганській області вбивають наших українців, зокрема мирне населення, і ми повинні закінчувати АТО якнайшвидше. Дякую. Олексію? Ну, мені здається, що зараз один з ключових моментів – це те, що ми повинні шукати спільну точку дотику для того, щоб влада була монолітною. Ну, принаймні, коли президент, парламент, уряд будуть думати однаково, використовувати однакові інструменти, тоді ми можемо дуже швидко знайти результат будь-в чому. І в питаннях війни, виділення коштів, зміни до бюджету, кадрові призначення і так далі. Тому що не може парламент зараз йти на тиждень на канікули, на два тижні на канікули, в той час, коли потрібно приймати рішення. І мені здається, що зараз важливо, щоб весь парламент зайняв чітку проукраїнську позицію. І, до речі, якщо партія регіонів повернеться на проукраїнську позицію, вона має навіть шанс зберегтися. Дякую. Про це поговоримо зараз вже після ефіру. Дякую, що були з нами. Дякую, що довіряєте. Це була програма «Сьогодні про головне». Дивіться на завтра у тій самій порі. До побачення. Якраз ми зараз.